Вітаю, 13:30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. У студії працює Юлія Головня. Дитина, яку вчора увечері патрульні виявили на перехресті вулиць Перемоги та Миколи Стіборського, наразі перебуває у лікарні. Про це нам розповів пресофіцер патрульної поліції Ігор Іванюк. За його словами, в двохрічного хлопчика на голові помітні гематоми та синці. Нагадаю, дитина вчора близько 21 години перебувала на вулиці у візочку без нагляду дорослих. Про причини та стан дитини дивіться у випусках новин о 17:00. Відсьогодні розпочалися дорожні роботи по смугах руху у напрямку від вулиці Театральна до Старого бульвару. Також триває зняття чорнового шару асфальту. Через це рух транспорту засобів по вулиці обмежений. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів. Зрізаємо покриття асфальтне, старе покриття, яке вже нарушене. Бачите, що його немає ями, і ми знімаємо, а потім зараз положить два шара асфальта і буде все нормально. Зараз же зовсім друга технологія і асфальт не такий, коли є тоді було. Приїжджемо до 8 тисяч квадратних метрів. Ремонт дороги створює незручності для проїзду транспортних засобів. Що з цього приводу говорять водії? Можливо, незручно, але благое діло на першому місці. Пусть лучше будуть дороги хороші. Це примусово, але щоб зробили надійно, щоб воно не розсипалось через півроку. Щоб не створювати незручності для людей, які проживають у будинках по цій вулиці, ремонтні роботи дороги проходять у світловий день. На сьогоднішній день у нас триває капітальний ремонт від Майдану Соборного до Старого бульвара. Підрядна організація ПП «Автомагістралі», яка виконує капітальний ремонт на даній ділянці дорозі по вулиці Великій Бердичівській. На даний час відбувається фрезерування існуючого покриття по лівій смузі, тому що по правій смузі вже підрядникам влаштовано вирівнюючий шар, повністю замінено всі плити чи встановлено нові плити, тому що там їх не було, нові плити на каналізаційних люках, відновлюється зливна каналізація, там, де вона була не в тому місці, де треба встановлена, її переносять поближче до бордюрів. Після того, тобто у нас є така ситуація там в соцмережах, і люди кажуть, що там люки значно вищі, ніж шар асфальта. Тобто це тільки середній шар асфальта, влаштований по правій смузі від Театральної до Старого бульвара. У нас від площі Соборної до Театральної влаштовано вже і по лівій, і по правій смузі. Два шара, вирівнюючий, середній шар. Ще буде залишено один шар 6 сантиметрів, це буде влаштовуватися верхній шар асфальтобетону, який ми так плануємо, що він буде йти, повністю буде перекритий рух по вулиці Великій Бердичівській, два асфальтоукладчика, і ми будемо працювати, щоб за день, ну максимум за півтора дня, повністю всю ділянку перекрити. Сприятливі погодні умови, я думаю, що до кінця цього місяця виконаються основні роботи по влаштуванню верхнього шара. Фінансування з дорожнього фонду. Державний дорожній фонд, який фінансується на Житомирську область, і обласна державна адміністрація виступає замовником проведення цього ремонту. 19 мільйонів 750 тисяч гривень. Також сьогодні відновили рух транспорту по вулиці Параджанова. Про це нам розповів заступник міського голови Дмитро Ткачук. По вулиці Параджанова зараз вже завершено укладання асфальту і всіх шарів асфальту аж до перехрестя з Київським шосе. Тобто залишилось фактично лише дане перехрестя. Скоріше все буде роботи проводитися там на вихідних і вночі, бо на цій ділянці буде ускладнено. А так на всій ділянці робіт вже дорожнє покриття відновлено, рух транспорту здійснюється. З сьогоднішнього ранку вже поїхали і автомобілі, і відповідно тролейбуси також виїжджають на маршрути. Залишилися роботи по облаштуванню тротуарів, з'їздів, острівці безпеки та дорожні розмітки. Сьогодні у селі Верлок Радомишльського району рятувальники витягли з криниці собаку, яка 7 серпня вплавала і плавала на поверхні води. Про це розповіла Ірина Коваль, пресофіцерка служби надзвичайних ситуацій.
На місце події виїхали фахівці 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Як вже з'ясувалось по прибуттю, собака забігла на територію приватного обійстя і, намагаючись перестрибнути до сусідів, впала в криницю глибиною 20 метрів. На голосне скавчання пса збіглися господарі домоволодіння. Вони намагалися усіма можливими методами дістати тварину, але, зважаючи на значну глибину, усі спроби виявились марними, тому вже тоді довелося викликати рятувальників. По прибуттю наших фахівців начальник караулу за допомогою штурмової драбини та рятувальної мотузки спустився всередину. Тварина з останніх сил трималася на воді, рівень якої складав близько 1 метра. Рятувальник обв'язав її мотузкою, а фахівці ДСНС, які були біля криниці, підняли їх по черзі на поверхню. За зовнішніми ознаками собака була неушкоджена, тварину розв'язали та відпустили. Житомирянка Тетяна Курило у складі національної збірної України перемогла на 15-му чемпіонаті світу з баскетболу серед ветеранів, що відбувався у Фінляндії. Уночі спортсменка повернулася до Житомира, а сьогодні дала інтерв'ю нашим кореспондентам. Вона представляла 160 команд чоловічих і 80-70 жіночих. У нас в підгрупі було 9 команд нашої категорії. Ну, ми вважали, що найсильніший суперник – це була команда Росії. Була можливість, що ми зустрінемося з ними в фіналі. Ми боялися цього, ми переживали, вони знали, як проти нас грати. Але так склалося, що Росія програла потім в півфіналі, програла фінам і програла Польщі. І ми вийшли на фінальну гру з командою Польщі. Ми виграли 9 очків. Ну, дуже була складна, хвилююча гра, але ми перемогли. Для мене це третій чемпіонат світу. І він був для мене дуже хвилюючий, тому що я відновлювалась довго після серйозної травми. І тому це була перемога не тільки в чемпіонаті, а й перемога над собою. Нагадаємо, чемпіонат тривав з 25 липня по 5 серпня у Фінляндії, у місті Гельсінкі. Участь у ньому взяли спортсмени з 44 країн з 5 континентів. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. По обіді прогнозують дощ. Вітер південно-західний до 5 метрів за секунду. Температура повітря від 15 до 29 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 27 градусів вище нуля. На цю годину це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. А також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Наступний випуск новин очікуйте о 17:00. З вами була Юлія Головня. Побачимось!